Телеканал КРТ представляє. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Вітаю вас, дорогі друзі, з вами програма ТБУ «Топ-блогери України» і я її ведучий Тарік Назалешко. Сьогодні радий у себе вітати в гостях Людмилу Марченко, депутата чи депутатку. От це, до речі, треба буде обговорити. Бізнес-леді. Як ви к фемінітівам відноситесь? Я відношусь дуже просто. Головне, власне, розуміти, що ми робимо і чим маємо займатися. Насправді, не вішаємо ярликів. Я думаю, що сьогодні жінки і чоловіки абсолютно активні, ті, які представляють лідерську позицію в країні. Головне, щоб вони правильно розуміли цілі, що таке країна і куди ми йдемо. Тобто ви не відчуваєте, що ці чоловіки давлять на вас і не дають можливості працювати, розвиватися? Я вмію сама надавити, якщо потрібно. Чесно кажучи, я поважаю чоловіків цілеспрямованих, структурованих, абсолютно нормальних, політичних, правильних, дипломатичних. Люди просто повинні вміти один одного поважати для початку. А феміністки допомагають в цьому? Я не маю друзів абсолютно феміністок, так? Тому що для мене фемінізм – це ті люди, які, в принципі, не представляють біля себе чоловіків, не допускають їх, принижують, пригноблюють, свою позицію ставлять вище. Я за правильні, лідерські, рівноправні можливості. Просто я так згадую поведінку наших фемін. Вони, коли їм щось не подобається, то вони оголяли груди. Я просто не знаю, чому вважається, що якщо жінка оголяє груди, що це проти чогось. Мені завжди здавалося, що це за. Ну, давайте не будемо до цього. А може це така, знаєте, як той піар-хіт, да, щоб чоловіки звернули увагу? Ой, а ми дійсно звертаємо увагу. Ну, що зробиш? Природа. В принципі, на це ніяк вплинути ми не можемо. Скажіть, будь ласка, ви успішна? Тобто у вас величезний досвід, і ви як HR, да, так можна сказати, працювали в епіцентрі, нова лінія. Тобто у вас є власний ресторан «Бограч». До речі, мені дуже подобається «Бограч», ця страва. Це, ну, може, борщ трохи більше подобається, але «Бограч» – це чудово. Навіщо вам ця політика, ця брудна політика, де, як ми знаємо, ну, залишатися чесними, залишатися людьми з такою якоюсь своєю позицією. Ми бачимо деякі політики, як вони приходять, вони одразу спочатку казали одне, потім кажуть зовсім інше. От навіщо вам це було? Ну, дуже потрібно? Дякую. Давайте почнемо з кінця. Да? Чи міряти? У мене лінійка дуже проста, життєва. Я міряю конкретним результатом і тим, що кажуть люди. Що стосується Бограча, успішності і так далі, так, дійсно, я насправді дуже бізнес-орієнтована була до політичного життя, і я цим пишаюсь. У мене є декілька бізнес-проєктів, всі вони успішні. На сьогоднішній день я не займаюся бізнесом, все це було делеговано в свій період часу. Думаю, також це хороший крок. Слава Богу, трохи більше часу стало. Ну, не знаю, чи трошечки більше часу стало, але більше життя стало, абсолютно помінялось. Тепер, що стосується, власне, вибору, чому була така зміна вектора конкретна. Я мама, в мене є син, і це така, знаєте, моя гордість, на моя і чоловіка. І коли в якийсь момент мій на той період часу майже 10-літній син сказав: «Мама, я планую вчитися за кордоном і, в принципі, там своє життя розвивати», мені в цей момент стало недобре, скажу чесно. У мене козацький рід. Моє прізвище – дівочиці Пов'яз. Рід мого чоловіка також козацький. Ну, у нас варіантів, як жити в цій країні, інших не було. Це ментальність, це виховання. Я так само виховувала свого сина. І коли в цей момент мені такий меседж подав, я зрозуміла, що щось робиться не так. При тому, що не в моєму вихованні, а, напевне, в соціумі, в суспільстві. Відповідно, треба змінювати, значить, саме суспільство. І коли ми починаємо захоплюватися в собі, закриватись, да, напевно, не беремо на себе цю відповідальність, ну, а потім ходимо і жаліємося, що щось не так, щось погано. Напевно, треба собі задати що питання. Що страшно відправити дитину, наприклад, за кордон вчитися? Якщо ми пам'ятаємо, там Російська імперія, Петро І, він взагалі збирав величезну кількість розумних дітей, відправляв їх в Голландію, вони набиралися досвіду, потім поверталися і допомагали розвиватися країні. Дуже може правильно. Так краще зробити? Набиратися досвіду і повертатись. А мій син сказав, що він хоче бути там, там краще. Це різні речі. Тепер, що стосується освітнього процесу, якщо ми кажемо про статистику, у нас сьогодні величезний недобір студентів, вони всі виїжджають не для вищої, кращої освіти або глибшої, а тому що там дешевше і простіше, і можна дозаробляти. Коли ми розгортаємо сьогодні соціологію і дивимося, що хоче студент нинішній, він не хоче бути
будемо так казати, в конкретній країні по конкретним причинам. Він шукає просто для себе якісь регалії. Тут можна паралельно вчитися, паралельно заробляти, жити в гуртожитку, і гуртожиток буде оплачуваний. Типу той соцпакет, який не дає країна. Так от це ті речі, які ми можемо запропонувати нашим студентам. У нас дуже високий рівень освіти. Конкретні напрямки у нас дуже розвиваються класно, і сюди ж студенти приїжджають. Просто цю освіту треба сьогодні, як то кажуть, ну, напевно, дати якийсь мозговий штурм, щоб вона могла втримати велику кількість людей. На увазі, що приїжджають, ну, я так розумію, іноземці зі Сходу, які, в принципі, частіше за все медичні університети. І технічні, і медичні. У нас сильна база програмістів. Як це вплинуло? Що саме? Ну, от карантин. Я так розумію, що не так легко тепер потрапити в якусь сусідню навіть країну. Я вже не кажу про... Карантин по всьому світу, не так, тільки так, в нас. Ну і відповідно для того, щоб бути студентом, не обов'язково сидіти на одному місці. Я завжди кажу так: той хороший менеджер не той, який класно робить свою роботу, а той, який організовує процес таким чином, що робота робиться класно. Ось це воно є. Ми за цей період карантинних обмежень навчилися працювати не в офлайні, в онлайні. Так, відповідно, ми вміємо швидко робити якісні послуги, надавати, і для при цьому всьому не потрібно сидіти на одному місці. Якось так виглядає сьогоднішнє сучасне життя. Тобто ви оптимістично дивитесь в майбутнє? Я оптимістично дивлюся, дуже прошу всіх розвивати свою країну, жити на своїй території. І тоді ми матимемо шанс її не дерибанити, не використовувати Україну як сировинну базу, да, а дійсно, щоб це була красива, могутня, процвітаюча країна. А може зробити ще такий процес виховання? Це я так, ну, просто хочу про це поговорити. Процес виховання у тім, щоб, наприклад, люди, які живуть в будівлях, щоб у них прибиралося не лише на території квартири, але щоб вони виходили у під'їзд, не плювали, не виносили сміття. А чому я не бачу ніякої такої системи виховання цих людей? Чому мені от завжди здавалося, що дуже просто зробити так, що людина, якщо викинула жвачку окурок, то якщо дати їй штраф 150 євро, ми ж європейська країна, то перший раз він кине, другого разу не буде. Чому немає такої ініціативи з боку депутатів монобільшості? Щоб, ну, просто елементарно, ну, це ж не треба кошти витрачати ніякі. Давайте розмежуємо. Є у нас законодавча гілка влади, є виконавча. Оте, про що ви зараз кажете, це постановчий процес, це алгоритм контролю. За це відповідає Кабінет міністрів, що брати на загальноукраїнському величезному значенні. Бо в нас, як правило, винен тільки депутат. У всіх моментах. Да. Затопило – винен депутат. Там, хтось кинув окурок, не оштрафували, муніципальна поліція не спрацювала – винен також депутат. Ребята, це трошки різні речі. Ми кажемо про законодавчу ініціативу, це на рівні країни треба змінювати прям законними, підзаконними документами. А те, що зараз може, ви проговорили, школі взагалі треба викладати виховання? Це, виховання. Я думаю, що і ви своїх дітей вчите не кидати окурки, навіть не курити. Ну, да? І я своїх вчу. Моя дитина, коли кидає окурки, це просто вона їх спочатку підбирає. Тому що у нас ніхто не палить. Ну, це така справа. Ну, тобто, якоюсь такою працею може, ну, це я підкидую. У вас є можливості підняти це питання. В школі треба людей вчити, не бити вікна, не, ну, шкоди не робити просто. Це рівень місцевого самоврядування і батьків. І я за те, я би підтримала такі ініціативи і підтримую. Це насправді от соціальний рівень місцевий. Не треба для цього депутатів Верховної Ради якісь змінювати законодавчі документи. Добре, давайте до наступного питання. Ви працювали, ну, змушені були працювати, чи це ваша безпосередня була ідея з переселенцями з Донбасу? Ви працювали як тренер від програми розвитку від ООН. Який результат? Навіщо це вам було потрібно? Ви просто завжди з такою ініціативою якоюсь живете? Чи хтось змушує? Боже, опаси, ніхто ніколи нічого не змушує. Я взагалі живу дуже незалежними поглядами, хоча оцей період життя для мене такий феєричний і дуже значний, тому що насправді я багато дала людям. Зараз про це поговоримо, про конкретні приклади, що давайте, відбувало, да, що робили, коли це було. Ми любимо, до речі, да. Так. Але для мене це був
феноменальний досвід. Буквально пару тижнів тому я знову таки була на Луганщині, десь відслідковую своїх учнів, які на той час у мене займалися, і те, що вони отримали, що який був досвід у них позитивний. Але насправді програма розвитку Організації Об'єднаних Націй вона дуже багато дає інвестиційних коштів для того, щоб внутрішньо переміщені особи, які постраждали внаслідок змін економічних територіальних на території України, все-таки могли швидко адаптуватися. Для того, щоб людина могла це зробити в стані стресу, їй потрібен, так би мовити, куратор, так? Той, хто підскаже, розповість і так далі. Так от, кураторами були тренери, які відібрані були якраз Міжнародною асоціацією, подані з території України, Організації Об'єднаних Націй. І, відповідно, ми мали програми, ми допомагали людям правильно в бізнес-орієнтованому руслі прописати свої бізнес-ідеї для того, щоб залучити ці інвестиції. Тобто є вимога, є якісь шаблони, відповідно, щоб цей шаблон співпав із вимогами, ми допомагали. На сьогоднішній день пошукачі цих бізнес-планів, вони здобули кошти, відкрили свої власні кав'ярні, виробництва, сільськогосподарські навіть були напрямки по вирощуванні. Який процентаж, який відсоток від цих людей, якщо так, пройшло 10 людей? Там сума була. Дивіться, насправді Міжнародний фонд виділяв конкретну суму. Людей могло б бути дуже-дуже багато, але суму ми могли мали право розділити в конкурсних умовах. Конкурсні умови були дуже легкими, треба було їх виконати, зареєструватись, прийти, подати свою ідею і незначно знайти. Тобто ініціативу проявити, да? Так, грубо кажучи? Так, просто ініціативу проявити. Насправді для цього процесу, можливо, і тренер, так, будемо казати, не несе фундаментальної якоїсь основи, головне, щоб ти просто хотів. Як і в житті, по великому рахунку. Абсолютно правильно, мотивація – страшна річ, так. Скажіть, будь ласка, ви коли давали в свій час інтерв'ю новій Тернопільській газеті, казали, що вірите в президента і всі кроки, які він робить, вони правильні. От хочеться запитати, вже майже до більш ніж рік пройшов. Щось змінилося в ваших поглядах? Ви також підтримуєте починання пана Зеленського? Точно так само. Ні на крок не змінилося. Я в момент, коли мені задають подібні питання, завжди відповідаю таким чином і вам скажу, якщо ви не проти. Якщо б мені Господь дав можливість передивитись з висоти оцього вже досвіду процесу, який відбувся, і чи змінила би я свою думку чи рішення ніколи в житті. Президент Зеленський абсолютно правильним курсом, як на мене, рухається, тому що ми на сьогоднішній день зробили багато реформ. От я до того моменту, як приїхати до вас в студію, сьогодні вже зранку, будучи у відпустці, але мала пару ділових своїх зустрічей. Я була в агенції лісового господарства, я була в рибних ресурсах, я була в земельному. І я бачу, що все одно зміни відбуваються, і вони реформативні, ці зміни. Ми кажемо про те, що як нам акумулювати ресурс на території України і розвивати його, щоб люди це бачили, замічали. Якщо раніше ми бачили спустошеність, там недофінансування, наприклад, або там недозалучення якихось там конкретних цілей, задач, то сьогодні ми навпаки вижимаємо максимально, щоб люди відмітили, що відбувається велике будівництво, то, чого ніколи в житті не було. По моїй Тернопільській області, те, де я сьогодні найбільше зосереджена на своїй увазі, у мене ніколи в житті так масштабно не будувалися ні садочки, ні школи, якщо брати з адміністративних якихось будівель, і точно не проводився ремонт доріг. Це одна, напевно, з печальних була картинок на заході України. Сьогодні у нас практично вся область відремонтована. Ну, там просто красота. Ти їдеш, а це паспорт країни. Ти приїжджаєш дорогою, ти розумієш, таки да, або зміни є, або їх нема. То сьогодні ми їдемо, ми розуміємо, таки да, зміни є. І це в кожній галузі відбувається. Тоді у мене наступне питання. Якщо все так добре, чому рейтинг, ми бачимо, партії і президента, він зараз падає? Дуже хороше, слушне питання. Що стосується рейтингу? Ну, ви ж медійник, ви ж розумієте, що таке рейтинг, як він робиться, як він реагується. Я розумію, наскільки це важливо. Так, правильно. Особливо в час, коли наближаються вибори. Дивіться, політтехнології кажуть про те, що рейтинг можна регулювати і для того, щоб скачок був, щоб запустити хвилю. Ви ж розумієте, що таке політичні технології. Ви пам'ятаєте, як ішов президент Зеленський на вибори, як були парламентські вибори, який був рейтинг, який був скачок. Так от, щоб ця хвиля піднялась, спочатку має впасти показник. Ну, ми ж це все прекрасно розуміємо. Тому я це бачу як звичайні політтехнології, які використовують і наші опоненти, інші політичні сили. Це їхнє право, вони мають право це робити. І ми сьогодні, які вибираємо таку технологію, ми працюємо конкретною дією. Комусь це не подобається, люди про це говорять. Да? Але, власне, рейтинг будемо міряти, коли запустяться основні технології. Тобто ви вважаєте, що у вас був спочатку великий рейтинг, зараз впало для того, щоб піднятися знову. Тобто, ще не так. Давайте уточню. Давайте, бо беремо для прикладу. Я не зразу все розумію. Давай. Це нормально. Давайте беремо для прикладу. Якщо колись комусь підходила система, де не було ринку землі, тому що ми, як правило, використовували цей ринок неофіційно, кошти отримували собі в кишеню, або, наприклад, вирубували ліс,
отримували собі кошти в кишеню, або там використовували якийсь ресурс, який би мав би бути суспільним, да? Але кошти отримали. А тепер будуть, ну це чистка, ми ж не про вирубку кажемо, ми кажемо про те, як наповнюється бюджет держави. Бюджет держави наповнюється єдиним шляхом – податками, так? І ми це з вами зрозуміємо. Якщо у нас раніше працювала система дуже так цікаво, коли ми не бачили податки, ми їх сплачували, але в державному бюджеті ми їх не бачили. Люди платять, а держава їх не бачить. Куди вони входять? Ну, дуже цікавий механізм, про це можна багато говорити. Якщо колись комусь це було корисно, бо вони кудись йшли, ці податки, то тепер ті, кому це було колись корисно, їм некомфортно. Тобто це люди інших політичних сил. Ну, звичайно, яка буде реакція у того, кому некомфортно? Напевно, якась бурхлива, правильно? Гроші є, давайте бурхливо почнемо реагувати. Тому якщо у нас ринок землі сьогодні вже існує, ми проводимо інвентаризацію землі. Так от для того, щоб не прорахувати якісь моменти і потім, будемо так казати, не мати прецеденту говорити, то краще повозмущатись зараз, та устроїти бучу, зібрати людей, попробувати заборонити механізму утворення ринку землі, там, десь спровокувати якісь питання рейтингу, як ви кажете, ніж потім відповідати. Ви впевнені, що ринок землі це допоможе, це вихід для України? Має бути комплекс подій, не тільки одним ринком землі. Да? Ми, як правило, ви знаєте, ви також аналізуєте ситуацію політичну. Ми запустили декілька ринків. Да? І окрім ринку землі, і енергетичний ринок, і передивилися питання малої великої приватизації, яка на території України сьогодні відбувається. Ми сьогодні кажемо про той самий лісове господарство, про водні ресурси, про адміністративну реформу і добре, так далі. Коли людям, ви ж розумієте, кожна людина хоче, ну, задає дуже просте питання. Коли це почне працювати? Коли буде добре. Ну, працювати, нехай працює, не працює. Головне, щоб добре було. Коли от людям очікувати, що от знаєте, в чому зараз біда? Стільки зроблено, стільки розпочато роботи, і от хочеться людям зрозуміти. От який це день відбудеться так, що їм буде приємно казати? Це помилка кожного, і це помилка, напевно, нашого суспільства, тому що ми не зовсім свідомі. Добре – це якісний показник, не кількісний. Як поміряти, добре чи ні? Да? Наприклад, вам, можливо, вже добре. Пенсіонерам ще... От, бачите, от. Мені теж непогано. Ну, це не робота «Слуги народу», я перепрошую. Ви абсолютно праві. Мені також непогано, але мені і до того було непогано. Я займалася бізнесом, мені нічого не бракувало. Пенсіонери вважають, що стало краще, але не настільки добре, як в Європі. Да? Наприклад, там податкова система чи підприємці скажуть непогано, бо змінилася там система підходу до податкової системи, непогано. Але хто на першій другій групі скажуть погано. Третя скаже окей, хорошо. Ні, це зрозуміло, що тому... задовольнити це неможливо, тому що, як то кажуть, всім подобається тільки 100-доларова купюра, а інше це вже справа кожного. Але, ну, в принципі, ви розумієте свою справу, я бачу. Я сподіваюся, що буде все добре, тому що щиро хочу саме цього. А давайте перейдемо тоді до наступного питання. От ви людина, яка мала безпосереднє відношення до медіа. Свій час, якщо не помиляюся, ви очолювали радіохолдинг Retro Lux FM. Угу. Перше питання, як молодим виконавцям потрапити до вас в ефір на радіостанцію? Ну, це потім, ваше особисте питання, це особисте я питання, яке ми після програми будемо обговорювати. Але якщо так серйозно, зараз ми бачимо такий тиск. Я таке слово підібрав на 112 канал, на телеканал КРТ, в тому числі. Як ви ставитесь до цієї ситуації? Чи треба взагалі чіпати четверту владу, тому що так можна представити, що вдруг трапиться таке, що ці телеканали всі якось будуть, наприклад, не давати площадку для представників якоїсь партії, і тоді будуть давати тільки оцим опозиціонерам, які завжди незадоволені. Ну, опозиція так і має завжди себе поводити. Ну, взагалі, це рішення таким чином якось... У вас діти є? Є. Хто? Дівчинка. А тепер уявимо чисто гіпотетичну ситуацію. Ваша доня включає 112 чи якийсь інший канал, і там в цей момент починається трансляція, ну, чогось мегазабороненого. Ну, чисто гіпотетично. І ви як тато. Дорослі фільми? Ну,
дорослі фірми, реклама наркотичних засобів, там, можливо, щось такого ще. Такого я не бачу. Дивіться, ми чисто гіпотетично ситуацію моделюємо. Ваша доня включає канал, який є у вільному доступі, його особливо не треба шукати, а на ньому транслюється те, що заборонено законодавчо. При тому, що це не те, що, наприклад, впливає там на якісь її, не знаю, фінансові показники, не може бути там чи ваші, а от на її психологічний стан. Яка була би ваша реакція як тата? Дивіться, якщо негативно, то в принципі я б зробив би так, щоб вона сама обирала, що вона хоче бачити. Ні, це теж питання, це дитина, вона не завжди розуміє, що їй треба. Ой, дуже дякую. Так, але я вважаю, що українці, от вони якраз розумні і вони можуть самі вирішувати. Ну, пульт, навіщо він зроблений? Для того, щоб українець свідомий міг обрати той канал, який йому не подобається. Якщо він бачить, що цей канал несерйозний, що там дурню всяку показують, то тоді він має його перемикати. Ну, це моє враження. Давайте по-іншому. А дітям, да, дітям треба мультики. Дивіться, початку мультики. Стоїте на вокзалі, автовокзалі, да? Підходить цей гану, каже, дай погадаю. Душою розумієш, збреше. Правильно? Але даєш руку, думаєш, а вдруг щось класне скаже. Таке ж теж буває, да? Ми ж свідомі, ми розуміємо. Ще третя ситуація, моделюємо. Ви кажете, там, ну, ми ж дорослі, ми ж не діти, це ж країна, це ж люди. Да? Як ви думаєте, скільки людей ведеться на, перепрошую, такі розводняк в інтернеті? Багато, правда? І в мене були статистичні дані для прикладу. Тоді, якщо людина обманює, я так собі уявляю, давайте що почати, людина, якщо людина шахрай, то тоді до поліції. Вот, дуже правильно. От ми зараз доведемо. Я ж тренер, да, я ж так от. Я бачу, я вже натренувався, я вже готовий. До поліції. В нашому випадку з вами таким арбітражним суддею мала би бути там рада відповідно, да, Національна рада там з питань телебачення, радіомовлення. То, що і відбулося в результаті, от їм дамо речах вирішувати, було порушення чи не було, чи власне були утиски свободи слова, чи все-таки їх не було. Я от, якщо про це говорити. Тепер що стосується власне подачі інформації, да? Дуже багато ми бачимо в інтернеті, беремо для прикладу не теле, а от якраз інтернет, як перше джерело будь-якого потоку інформації, кому вже типу можна було би довіряти, да? І бачимо там велику кількість такої цікавої інформації. До мене звертається мій тато, каже, доню, десь там такі гарні ліки пропонують, 49 гривень, ерунда ж стоїть, мамі допоможуть. Ну, я читав, класні, їх рекламує Савік Шустер. Я кажу, тато, ну, 49 гривень, Савік рекламує. Каже, подивися, скидай мені ссылку. Такі, да, такі рекламує. Савік рекламує, і такі але за 49... Савік не дуже знає, ну, да, про от. Це сам. Да. І я вірю, що мій тато, свідомий чоловік, з вищою технічною освітою, закінчував Харківський університет, ведеться на таку ерунду. Свідомо? Чи під впливом якихось, напевно, інформаційних потоків, коли він тут промоніторив, тут, а тут проблема тобто вискочила, тут болить. Ми свідомі, більш свідомі, ніж інші, і від того ми маємо вирішувати за них. Нам, коли болить, коли є проблема, питання на Донбасі, наприклад, беремо, да, там Росія, Україна, питання, підходимо до цієї сторони. Нам, коли болить, ми шукаємо інформацію, яка нам корисна, щоб загоїти оту от рану. І тому я вірю в те, що люди шукають інформацію несвідомо під свідомістю своєї, не знаючи, що вона добра чи погана. Але таким чином формується суспільна думка. А потім ми дивимося на це і дивуємося, чому це відбувається. Ми живемо в одній країні, ми народжені від одних предків. Ми розуміємо одну і іншу мову, і ми чомусь сперечаємося на цьому підґрунті. Чому? І я розумію російську, і ви, і українську. Ну, ми ж з вами зараз не сперечаємося. Ми вийдемо на двір, знайдуться хтось, хто скаже погано. Я як ведучий не маю, мабуть, не повинен свою власну думку казати, але ці питання мовні, це вже до політиків. Правильно. Питання. Тому так, що люди, ну це я вас ні в ніякому разі не хочу ображати, тому що мені насправді дуже подобаєтесь, ну, в гарному сенсі цього слова. Але мені здається, якби політики хоча б на один дріб нічого не казали би, народ би знайшов спільну мову. Ну, це так. Я в будь-якому випадку, я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні були з нами у цій програмі. Мені було дуже цікаво з вами поговорити. Я сподіваюся, нашим телеглядачам теж було достатньо цікаво. До наступного разу, до наступної зустрічі. Дякую. Дорогі друзі, з вами була програма ТБУ «Топ-блогери України». Ми і надалі будемо слідкувати за нашими блогерами, а ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал. Всього вам найкращого. Папа. Папа. Топ-блогери України. Я ніколи в своєму житті
не буду закрывать никакие каналы. Немає права, немає повноважень. Вы сейчас поймете, почему я начал видео именно с этих слов президента Зеленского. Сегодня я хочу поговорить с вами о свободе слова в Украине. Вернее, о посягательстве на свободу слова в нашей стране. Вы, конечно же, знаете, что власть не останавливается и продолжает попытки рейдерского захвата телеканала 112 «Украина». Уже стало известно, что Служба безопасности Украины подала апелляцию на решение Шевченковского суда города Киева и намеревается отменить постановление на арест корпоративных прав телеканала. И надо сказать, если апелляционный суд Киева встанет на сторону СБУ, тогда активы телеканала арестуют и передадут в управление Национальному агентству поиска активов. Именно таким способом власть намеревается отобрать или завершить рейдерский захват телеканала у законного владельца, народного депутата Украины Тараса Козака. И как мы знаем, это уже вторая попытка за последнее время. До этого телеканал уже лишали лицензии. Звертаємося до суду с позовом про аннулювання лицензии. Кто за? Прошу голосовать. Відмовити товариству «Новий формат» у продовженні строку і ліцензії. Кстати, нельзя забывать, что в отношении телеканала уже проводились некие силовые методы запугивания. Достаточно вспомнить обстрел здания телеканала из гранатомета. И вот 112 телеканал обнародовал фамилии людей, которые причастны к попытке рейдерского захвата телеканала. Это президент Украины Владимир Зеленский, руководитель офиса президента Андрей Ермак и глава Службы безопасности Украины Иван Баканов. И вот владелец 112 телеканала Тарас Козак намерен привлечь вышеуказанных лиц, которые связаны с попыткой незаконного захвата, к криминальной ответственности. Соответствующее заявление он уже отправил в Государственное бюро расследований. И вот что говорит по этому поводу народный депутат Украины Вадим Рабинович. Принимали участие три человека. Это Зеленский, это глава его администрации Ермак, глава службы безопасности Бакан. Придумали вот эту вот хитрую операцию по отъему канала. Еще раз повторяю, никто еще не додумался до такого цинизма, до такого надругательства над свободой слова. Я хочу напомнить, что Шевченковский суд города Киева уже один раз отклонил ходатайство СБУ арестовать активы телеканала 112. И вот новая попытка. Они подали апелляцию. Конечно же, сейчас всех удивляет, почему именно служба безопасности занимается такими вопросами. Складывается такое впечатление, что мы уже победили контрабанду и можно переходить к решению вопроса по сжиманию медиаресурсов. Друзья, я когда смотрю на все эти безобразия, то я себя ловлю на мысли, что это уже ведь творит не Порошенко, это творит уже новая власть Зеленского. То есть то, с чем мы боролись при Порошенко, нынешняя власть не только поощряет, но и сама этим занимается. И я полностью согласен с тем, что сказал народный депутат Украины Александр Качный. И что происходит сейчас? Сейчас они не просто продолжают захватывать у простых предпринимателей их имущество, бизнес. Они сейчас посягнули на такие серьезные вещи, как свобода слова. Это вы слышали мнение оппозиционных депутатов. И, конечно же, всем было интересно узнать, а что думают представители нынешней власти по этому вопросу. И поэтому я вам предлагаю послушать мнение народного депутата «Слуги народа» Александра Дубинского. Я думаю, что это продолжение безумного управления Службы безопасности Украины, которая превратилась в службу, которая должна защищать национальный суверенитет, бороться с терроризмом и защищать граждан от неправомерных действий бандитских группировок, контрабандистов, налоговых скрутчиков, превратилась в систему политической манипуляции и контроля над такими активами, как медиа. Вы понимаете, когда смотришь на те неординарные поступки, которые допускает нынешняя власть, то невольно понимаешь, что, видимо, корона у Зеленского уже держится не на голове. Она уже сползла на уши, и он уже ничего не видит, и поэтому и допускает вот такие опрометчивые и неординарные поступки. Но опять же, всех удивляет тот факт, что ведь все это, все эти неординарные поступки сказываются в первую очередь на имидже президента. И это сказывается и на рейтинге и его партии. И здесь опять очень правильно сказал Александр Качный. Поймите, вот есть два таких направления, которые губят любое правительство, любого царя, так называемого, президента или еще кого-то. Это свобода слова и религия.
Как только туда начинают запускать свои ручонки люди, они заканчивают плохо, политически плохо заканчивают. То, что они могут закончить плохо, это факт. Но я думаю, что об этом они пока не задумываются. Все же прекрасно помнят обещание Зеленского разобраться с Порошенко. И мы бы с вами не удивились, если бы служба безопасности Украины начала прессовать телеканалы Порошенко. Пятый или прямой. Но вместо этого президент дает отмашку прессовать оппозиционные телеканалы. А значит, Порошенко – это уже не оппозиция. Это, получается, уже соратники. И все мы прекрасно понимаем, что если попытка со сжатием телеканала 112 увенчается успехом, то тогда аппетиты у власти могут увеличиваться. Это как в той поговорке – аппетит приходит во время еды. И тогда власть начнет отжимать и другие влиятельные каналы, которые имеют большую аудиторию зрителей. Я имею в виду в первую очередь другие оппозиционные телеканалы, такие как Ньюзван и ЗИК. И вот мнение по этому вопросу журналистки Светланы Крюковой. Да, они попробуют. То есть если они уже пойдут по этому пути, и у них, не дай бог, получится, то, безусловно, это будет прецедент, который в дальнейшем им придаст уверенность для того, чтобы заниматься вами и Ньюзваном. Конечно, обязательно. У меня, честно говоря, складывается такое впечатление, что не только в Верховную Раду, а слуги народа попали фотографы и другие случайные люди. Видимо, и в офис президента попали же такие же случайные и недалекие люди. Воно небезпечніше, ніж СБУ, для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ, про блогерів шоу, дивись ТБУ.